багато хто думає, що ті люди, які тут залишаються, то всі ждуть Росію. Хай би у них тіпуни на язику повиростали. Ждуть Росію. Куди я поїду, хто мене жде? Мені 70 років. Куди я поїду? От, об'ясніть мені, хлопці. На кровати никуда не сходю. Уб'є таку. Що ж? Нема такого, щоб заховатися було. Їх ти не хочеш евакуватися. А куди мені евакуватися, як у мене невістка з внучкою? Невістка нічого, а внучка ранена. В Константиновці. Теж через обстріл? Так. А як це сталося? Я не знаю, я сама їх знайшла на 4 сутки, нечайно. Ого. І то давала людям телефон, вони виїхали, в сіті ж в місті нету. А вони виїхали і сказали, приїхали, не переживай, її вже прооперували, вона вже 4 дні лежить у больниці. Нема у тебе якогось особистого страху потрапити під обстріл, міну? Дуже сильний страх є, і поки він залишається, ми тут будемо працювати. Працювати тут без страху. Якщо ти не боїшся, то тобі треба звідси їхати. Как мы буржуйку установили в квартире, а люди вот на улице собирают дрова и на кирпичах подогревают воду, кушать готовят. Поставили фанеру и в фанере дырку прокрутили и поставили трубу. А куда деваться? Люди и на пятом, и на третьем этаже я видела, что устанавливают буржуйки, топят. По всему городу пиляют дрова, ну, деревья, а куда деваться? Радістю цей пункт відкриваємо, щоб допомагати людям. І хочемо, щоб більше людей приходило до нас. Люди хочуть мати інтернет, щоб зв'язуватися зі своїми рідними, які евакуювалися. І для них ми зробили це якраз можливість. І саме більше це, щоб поїсти, випити каву і також посидіти в теплі і мати інтернет. Где наши все препараты? Знаю, люблю, целую. Все, мой хороший, все будет. На два? Все еще кровит. Мы поднимаем, раступулыйся. Давай, поехали. Мужики, кто-то перехватитесь, я сам его не подниму. Бегом, давай, давай. Так, давай, на раз, два, три. Поехали, оп. Давай. Подняли, подняли. Подняли, поднимай. Руку закиньте. Руку закинь, у рука поломана. Поехали. Басу надо зажмить, басу. Вату, вату, вату. В перший день в Бахмуті ми прийняли 110 осіб і провели 242 консультації, що для такого міста прифронтового, де постійні обстріли і люди перебувають весь час в бомбосховищах, це дуже добра цифра. Це ми обглянули доволі багато пацієнтів. Наша робота – це є повністю волонтерська, безкоштовна. Ми їздимо у свій власний дні відпочинку. Ми їздимо або в наших вихідні, або ми беремо відпустку. Ми, коли приїжджаємо, люди бачать підтримку. І люди бачать найголовніше те, щоб вони ніколи не були забуті. Ми знайдемо професійно кваліфіковану медичну допомогу, тому що у нас є лікарі різних профілів. Раму розбила оклад, а ікона ціла. Так і висіла. Без оклада, без нічого на ікону висіла. Що пощастило?
Да, вот она торчит у меня. А это просто поотламывало, в крыше пооставалось. Це у вас в будинку прилетіло, да, да. Град? Да. І от це, головне, що виламало таку от перекладину, яка була у голову. Головне, що не вбило нікого, я взагалі не представляю. От мене отак пролетіло, як дверь, блин, от мене. В двох метрах. Там вже і живемо, де нам жити. Там жити не... Мамину квартиру розбило. Ничего нет, ни окон, ничего нету, все вынесло бы нахрен. То есть в ваш дом влетел снаряд от града, да, не разорвался, было. И вы продолжаете жить в этом доме с этим снарядом? Да, с этим снарядом. В общем, мы его накрыли тряпочкой. Ребята, и смех, и грех. Меня спрашивают, как вы там? Страшно? Я говорю, ребята, передать это не могу. Надо только предчувствовать. Что я скажу? Да, страшно. Да, и все. Да, больше да. Я ничего не могу сказать. Ну, почувствуй только надо. В подвалах бываем. Находимся. Воду берем с родника, потому что воды нет, света нету. Ну, мы просто выживаем. Выживаем. Очень трудно нам приходится, особенно если на плечах пожилые люди. 59 лет я тут живу, в Артемовске. Ну, Артемовск, Баку. Мы уже такое пережили тут. Что будет, то и будет. Дом пока стоит. Разобьют тогда, может. Пока дом стоит, в доме живем. Мы жили неплохо. Себе старости хорошо все сделали. Думаем, но живем. Мой город тяжело ранен. Очень тяжело ранен. И сейчас, когда вот вы видите, что разрушения такие... Это страшно. Это страшно, это тяжело. Я прожила счастливую жизнь. Я была и в Германии, и в Голландии, и в Испании. Мне всегда снился Артемовск, это мой город. А сейчас это страшно. Я без него не смогу жить просто. Сейчас из-за того, что Солидар очень сильно разрушен, у вас нету каких-то мыслей, что все-таки, может быть, стоит уехать? Умрет мой город, умру и я. Я никуда не уеду. Я не уеду.